Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єру осені. В Дніпровському театрі «Ляльок» представлять дитячу виставу по легендам дніпровських порогів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор, художній керівник Дніпровського міського театру «Ляльок», президент Дніпро арт-резиденції Валентин Фетісов. Вітаю вас. Вітаю. Пане Валентине, то що ви готуєте? Розкажіть, що це буде за прем'єра, чим вона буде особлива і як називатиметься? Ну, почну з кінця. Вистава має назву «Бабайка діда Карася». І, власне, унікальність цієї вистави є в тому, що вперше в театрі «Ляльок» в Україні, я не знаю прикладів з інших країн, але в Україні точно вперше вистава буде поставлена на матеріалі саме тієї місцевості, де і знаходиться локаційно театр і де проживають наші головні основні глядачі. Тобто це вистава про те, що відбувалось навколо нас. Але так цікаво написаний синопсис і п'єса, що вистава не тільки про події минулих років, а в ній поєднані події і сьогодення, тобто сьогоденної війни, і, власне, того, що було на цій території колись. І такою червоною мотузкою навіть протягується ідея про те, що як і колись, зараз треба не тільки просто любити свою землю, а ще й боротись за неї, ще й захищати її. І інструменти, тобто театр «Ляльок», вибраний таким чином, щоб дітям було цікаво, і головне, вони мали можливість доторкнутися як до культури, мистецтва, так і до освітньої частини. Історії свого краю. Так, тут задіяна історія. А чому, власне, вистава називається «Бабай»? Так, чому? Я почну спочатку. В театрі був дуже цікавий досвід співпраці з музеєм історії Дніпра, сучасним креативним музеєм. А власне, що таке заклад? Музей або театр? Це насамперед люди, небайдужі, креативні професіонали. І тоді співпраці ми відчули таку необхідність якогось мистецько-освітнього продукту, який би більше сконцентрував увагу малечі на нашій землі, на нашій території. А тут наші пороги, ця місцина, вона просто овіяна міфами і легендами. І матеріал прям просився на сцену. І з того моменту ми почали працювати. І слава Богу, що громадська організація «Дніпро Арт Резиденція» створила такі умови для митців, що за отриманий грант від Українського культурного фонду ми змогли разом, сумісно поставити цю виставу. В цьому проєкті зайняті багато різних закладів і митців, які працюють в нашому місті. Це, власне, і Дніпровський міський театр «Ляльок», це і громадська організація «Дніпро Арт Резиденція», це студенти Дніпровського художньо-мистецького коледжу, лялькового відділення, які проходять практику в нашому театрі і якраз задіяні в цій виставі. Це і музиканти дніпровських музичних шкіл, і освітяни, дитячий дошкільний заклад номер 144. Тобто, я вибачаюся, я когось не згадав. Тобто це такий велика команда, симбіоз творчості. Вулик, такий творчий вулик. Так. А от саме над цією виставою, хто задіяний, які актори, що виконуватимуть? І коли вже з'явилась ідея, був написаний синопсис, була створена п'єса, ми почали пошук людей, які б могли втілити задумане в життя. Ми запросили відому українську художницю, головного художника Київського академічного міського театру «Ляльок» Віру Задорожню стати художником-постановником. В театрі «Ляльок» є певна специфіка. Головна ведуча роль в постановці належить художнику-постановнику, бо він має
уявити в своїй голові все, що написано в п'єсі, і втілити це таким чином, щоб воно було цікаво дітям. Головним режисером, режисером-постановником цієї вистави виступив Роман Гребенюк. Це головний режисер Дніпровського міського театру «Ляльок». Вистава... Митці, які задіяні в виставі, вони мають свій погляд, вони мають свій смак, але вони всі були об'єднані однією ідеєю. Вистава стала об'єднуючою, об'єднаючою ідеєю для того, щоб поєднати бажання цих людей втілити задум таким чином, щоб він був цікавий дітям. От головне, цікавий дітям. Дітям має бути не тільки естетично цікаво, а й з точки зору освіти. Так. Тому це дивовижна, унікальна вистава. Я гадаю, що унікальна, бо я за лаштунки іноді заглядаю, як один з керівників проєкту. І поки що тихо радію, тьфу-тьфу-тьфу, щоб все вийшло гарно. Тобто репетиції вже відбуваються повним ходом, так, підготовка так. триває. Так. Цих ляльок як створювали, як шили, і скільки їх взагалі буде на виставі? Ну, вибачте, я, власне, не представив головних героїв. Так. Це, власне, хлопчик і дівчинка, які опиняються під дніпровськими порогами силою чар. І мають висвободити одного головного героя, який має допомогти татові нашого хлопчика, який зараз знаходиться на фронті. Тобто це така дивовижна історія про те, як діти мають розуміти, що навіть вони своїм прагненням зможуть допомогти в перемозі добра над злом. Тому ці два наші головних персонажі, вони, власне, лялькові і створені художницею Вірою Задорожньою, проходять через великі перипетії, в них багато пригод. Вистава не тільки пригодницька, але й вона разнопланова. Дії відбуваються на берегах Дніпра, під водою, на скелях, на порогах, під порогами. Боротьба з нечистою силою, до речі. Про бабайка ж є, так. Власне, про бабайку. Саме слово «бабайка», поняття, ми саме здивувались, так називалось весло лоцманів, які жили тут у нас в Лоцкам'янці. Чому воно називалось бабайкою? Бо такі були повір'я, що всі оці водовороти, які закручуються навколо порогів, це не просто водовороти, а вони штучні, тому що внизу на дні сидять черті і крутять якесь колесо. І своїм веслом мав лоцман скерувати човен таким чином, щоб пройти ці водовороти. І, власне, так і казала, що своєю бабайкою чертям по голові надавав. Так. І тому це весло стали називати бабайки, лякати чортів. Ось. А ми прийшли до того, що сьогодення має бути цікавим сучасним дітям. І стоїть питання екологічне. Дніпро досить засмічений, ну це правда. Тому вся нечиста сила – це сила, яка зроблена зі сміття. Це головний, головний герой підводного царства. Чорт! Який зберігає велику таємницю, яка потрібна для того, щоб мати владу над людьми. Власне, я не хочу розповідати сюжет, а тільки презентувати наших шикарних ляльок. Як бачите, це практично сміттєвий чорт, він зроблений з усього, що ми виловили на берегах нашого Дніпра, так, на жаль, засмічено. Бачимо пляшки пластикові, сміттєві пакети, бачимо банки. Тож, так. Тож, я гадаю, що в нашій виставі ще одна тема екологічна буде не зайвою. Дійсно, підіймається дуже актуальна. Так, соціальна тема переплітається, тема війни, тема виховання дітей, так, проблематика і саме тема екології. Екології, тема
любові до своєї батьківщини, тема розуміння, що не просто її треба любити свою землю, оберігати, а іноді і захищати, тобто прикладати зусилля. І це важливо на наш погляд. Ну, театр ляльок взагалі це історія про невідірваність якусь естетичну. Власне, театр ляльок це моделювання для дітей свого життя. Бо я завжди приводжу цей приклад, театр ляльок оточує нас всіх скрізь. І діти, моделюючи якісь життєві ситуації за допомогою іграшок, також грають в театр ляльок. Дівчатка граються в дочки-матері, це ж чистий театр ляльок. Хлопчики в машинки, це театр ляльок. Подивіться, скрізь нас оточує театр ляльок. Тому дітям дуже швидко стає зрозуміло, і вони відчувають, що це все за правду, коли гасне світло на сцені і коли починає відбуватися дія. Ось так. Трошечки хочеться за кулісся дізнатися, які там інтриги були, можливо, які виклики стояли перед акторами, що було те, що ви побачили, які емоції там вирували і так далі. Я завжди маю відчувати нерв постановки. Я завжди дивлюся, як працює команда. Театр – це не робота, це служіння. І я відчуваю, наскільки драйвово виходить у акторів, у команди, у режисера, як вони борються з тими проблемами або труднощами, які стають перед ними протягом постановки. Бо це процес. Це не пішов в магазин, купив і отримав послугу. Це все придумується, змінюється, відмітається щось, придумується нове, переробляються декорації, перешиваються костюми, переробляється світло. І цей процес, він такий дуже цікавий, вибачте за термін, кайфовий. І я іноді дивлюся, прям сам радію, що у команди є натхнення в це все втілити в життя. Головною проблемою, головним суперником, який стояв перед командою, це, власне, час. Відповідно до вимог гранту УКФ, у нас досить обмежений час, і в цей час ми маємо вкластися. І ми зараз практично працюємо на перегонки з часом для того, щоб встигнути і все доробити. Знаєте, як завжди, перед прем'єрою от ще три ночі не вистачає. Так. Але я спокійний, тому що навіть після того, як відбудеться прем'єра, вистава буде жити. Вона буде показуватися нашим дітям як не тільки мистецький, а й головне, як освітній продукт. І я дуже розраховую на наших освітян, які також залучаться і залучать своїх вихованців до ознайомлення наших юних мешканців до історії нашої землі через театр ляльок, через театральні уроки, які ми їм запропонуємо. Дякую. Пане Валентине, оцініть, от, будь ласка, як змінився сам глядач, дитина під час війни, і ви як змінилися, от ваш підхід у театрі до вибору вистав? Ну, ми змінилися всі. Діти не виключення. Перший рік війни, коли ми працювали і показували багато вистав, більше такого релаксаційного характеру, ми бачили, як необхідно дітям трішки відволікатися. Ми дивувалися від того, як діти, заспокоюючись, наприклад, засинали на наших виставах. Ми не розуміли, чому, а потім нам психологи пояснили. Вони заспокоюються, нервова система перестає напружуватися, і діти просто на виставах засинали. І потім, коли ми трішки передивили свій репертуар, взяли до постановок ті вистави, які, ті п'єси, ті матеріали, які, на наш погляд, зараз будуть дуже цікавими дітям, ми зробили більший акцент не тільки на мистецький продукт, а ще й от на освітній, про що я кажу. І це не одна вистава, це вже декілька вистав, де ми робимо освітній акцент в театрі. І ми розуміємо, що це також важливо. Бо діти через театральність краще засвоюють певний матеріал. І для нас це також цікава дорога. Тому з одного боку
діти стали більш чутливі до матеріалу, а з іншого боку, ми стали більш вибагливі до вибору матеріалу, який має бути актуальним зараз. Тому що те, що я бачу, ну, на жаль, не хочу казати про певний сум від того, що це все шароварно-байрактарний вибір в лоб. Наша земля така глибока, така цікава історія, така різноманітна міфологія, що тут треба заглиблюватися і відкривати межі дітям, бо театральок – це ж гра в Господа Бога, розумієте? Вони одразу відчувають, що це все за правду. Так. Дуже доречне так порівняння. От ви сказали, виховний саме процес. Дітям дійсно краще сприймати будь-які теми, матеріали, серйозні, до речі, теми, які, зокрема, піднімаються у вашій виставі, через гру саме. Тож, коли, де і як зможуть побачити маленькі глядачі цю прем'єру, яка називається «Бабайка, діда, карася»? Отже, «Бабайка, діда, карася». Відбудеться сама вистава, відбудеться 15 вересня в приміщенні Дніпровського міського театру «Ляльок» об 11 годині. Але це тільки прем'єра. В залі всього 50 місць. Ми розуміємо прекрасно, що всі бажаючі не зможуть одразу прийти на прем'єру. Тому ми розробили план, по якому ми покажемо в жовтні, ми плануємо показати в жовтні понад 20 вистав. Маємо надію, що все це збудеться. І, власне, слідкуйте за анонсами і на сайті театру, і в соціальних мережах громадської організації «Дніпро Арт Резиденція» буде повний перелік місць закладів, де ми хотіли би зустрітися з нашими глядачами на виставі «Бабайка, діда, карася». Отак викрутив. Дякую. Бажаю вам всім гарного та емоційного перегляду цієї вистави. Нагадую, ми сьогодні говорили про прем'єру осені. В Дніпровському театрі «Ляльок» представлять дитячу виставу по легендам дніпровських порогів. В гостях нашої студії був директор, художній керівник Дніпровського міського театру «Ляльок», президент Дніпро Арт Резиденції Валентин Фетісов. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.